Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Обмін ламп у селах. Де та за яких умов на Хмельниччині можна обміняти перегорілі чи лампи розжарювання на нові енергозберігаючі. Підсумки акції «Листи до Святого Миколая». Скільки дітей з Хмельниччини отримали подарунки? Хотів бути медиком та став військовим. Історія захисника, що служить в Збройних силах 16 років. Висить об'ява, щоб поміняти лампочки, електролампочки. От я сьогодні прийшла. Жителька села Стувчинці Ореста Луцюк принесла на обмін до поштового відділення дві лампи розжарювання. Навесні ми міняли. І цей раз, другий раз. Менше платити, економніше. Ці лампочки економніші. Та й 5 штучок широким соколем, так як ви хотіли. Майже мільйон нових енергозберігаючих ламп отримали поштові відділення області для обміну на лампи розжарювання чи перегорілі світлодіодні, розповіла операційна директорка Південно-Західного регіону Укрпошти Олена Дорошенко. За її словами, це вже третій етап обміну ламп. Розпочався він 5 грудня. Проект розпочинається з сільських відділень і пересувні відділення поштового зв'язку, обслуговувані за маршрутом своїх населених пунктах, вже привезуть лампи LED для обміну. Поштове відділення у Стувчинцях отримало для обміну понад 1000 LED-ламп. Про це розповіла завідувачка поштового відділення Світлана Земляк. За її словами, вранці обміняли лампи її 11 односельчан. Ще троє стоять у черзі. Розповідає, які необхідні документи для обміну. Код, серія, номер паспорта і пенсійне посвідчення. Якщо в когось буде події, то в мене буде по системі показувати. Юлія Шнурова вже вдруге обмінює лампи. Міняла на початку року і міняю на оп'ять. Дуже зручно, економно. Дві міняла в минулий раз і цей раз так само. Пенсіонер Василь Божок приніс одну лампу розжарювання, бере три енергозберігаючих. Перший раз поміняв дві лампочки на дві сім'ї, я міняв штук 10, навіть на весні. За другий раз прийшов. Економія велика, я на ним пользуюся, то вигодно, набагато. Що сотка бере 100 ватт, а так бере 10. Обмінюють лампи на енергозберігаючі з 14 та 27 цоколем, каже Світлана Земляк. На цей раз трошки людям краще і легше, що якщо людина принесла дві лампочки, бажає 5. Ми задовольняємо їхню потребу. Під час першого етапу обміну ламп, який тривав з 29 січня по травень, потрібно було працюючі лампи розжарювання приносити до відділення. Зараз пенсіонерам робити це не обов'язково. Якщо людина раніше не отримувала, не робила обмін от в першому етапі, то теж може звернутися до відділення поштового зв'язку, але тут треба принести 5 ламп і перевірять, чи вона не приймала участь в обміні. Яким чином дізнатися, чи відділення працює в проєкті чи ні. Спеціальні плакати будуть на дверях. Коли саме розпочнеться обмін ламп у містах, каже Олена Дорошенко, остаточно не визначились. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. На сцені обласної філармонії святкове дійство. Це підсумок акції «Листи до Святого Миколая», яку організував благодійний фонд «Карітас Хмельницький» для дітей, котрі знаходяться під їх опікою. Акцію «Листи до Святого Миколая» на Хмельниччині проводять вже в 13-ти, каже менеджерка проєкту Наталя Гринишин. Цього року до них звернулися майже 1000 дітей. 987 дітей написали свої мрії у листах до Миколая. Діти пишуть різні подарунки, різні бажання, у них різні мрії. Ну, найбільша мрія цьогоріч – це є про мир і спокій в Україні, про повернення багатьох батьків вони мріють. Ну і, звичайно, такі невеличкі подаруночки вони пишуть, як гусь обнімусь, вони хочуть ігри. Дуже цікаво, що цьогоріч діти дуже багато хочуть книжок. Багато пишуть цікаву книжку. Книжку для підлітків просять ці засоби для навчання, наприклад, безпроводові лампи, навушники вони просять павербанки. За словами Наталі Гринишин, під опікою їх благодійного фонду є різні категорії дітей.
У нас дітки з інвалідністю, дітки з сімей в складних життєвих обставинах, дітки, які, на жаль, вже не мають одного з батьків, чи є такі дітки, що вже й не мають і двох батьків, які загинули на війні. Усі підопічні отримали вітання і подарунки від Святого Миколая. Анна Шеврікукос з Херсону каже, її син дуже любить музику і танці. Хлопчику, що ти замовляв? Колонку і навушники. Він нас дуже любить музику, любить танцювати, тому він нас замовляв блютуз-колонку і наушники слухати музику. Єпископ Української греко-католицької церкви Іван Кулик каже, цього року святкують Миколая 6 грудня вперше. Це такий великий знак справді нашого такого духовного розвитку нашої церкви, оскільки ми виправили цю помилку церковного календаря, адже ми завжди запізнювалися на 13 днів. Тому цього року як Миколая, так і свято Різдва будемо святкувати разом з цілим християнським світом. В цей день ми по-особливому хочемо вітати дітей, дарувати їм подарунки, але найважливіше сьогодні ми справді молимося до Бога за Боже благословення для нашого українського народу. І бажаємо, щоб Святий Миколай приніс нам як подарунок найшвидшу перемогу і справедливий мир для нашої держави. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Нову поштову марку «Подарунки Святого Миколая» сьогодні презентували та погасили штемпелем першого дня у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла операційна директорка Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олена Дорошенко. За її словами, наклад нової марки – 600 тисяч. Вартість одного аркушу – 115 гривень. На ньому 5 марок. Марка дуже цікава. Випустили листівку, випустили художній немаркований конверт. Марка, звичайно, благодійна. 5 гривень з кожного марки буде направлено в фонд підтримки Збройним силам України, звичайно, на дрони, звичайно, на обладнання, яке сьогодні потребують наші воїни. Марку цю створив художник, майстер, який співпрацює вже з Укрпоштою давно, Кость Лавро. На спецпогашення нової марки, яке відбулось в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка, запросили учнів 4-го А-класу НВО номер 5, розповіла Суспільному його класна керівниця Тетяна Капітула. За словами вчительки, її учні знайомі з усіма марками військової серії. Вперше на такій акції дуже приємно, що нас запросили. Привели 26 дітей, і я емоції надзвичайні, тому що ви самі бачили, наскільки дітки зацікавлені в таких акціях. Вони знають про марки. Військовий шлях 34-річний хмельничанин Денис Нич розпочав у 2007 році зі строкової служби. У 2014-му під час АТО, не дочекавшись повістки, пішов до військкомату. Служив товариш в ТЦК нашому Хмельницькому, прийшов сам, спитався, чому не приходить, чому мене не забирають. Товариш подивився по документах, знайшов мої документи, десь загубилися, виписав повістку мені. Під час АТО, розповів Денис, служив у прикордонних військах на Луганщині. Коли почалося повномасштабне вторгнення, пригадує, зволікати також не став. Пішов сам добровольцем з братом. Прийшли, брати не хотіли особо, тому що була травма після АТО. Але взяли і пішов служити тепер 19-й стрілецький батальйон, теж наш Хмельницький. У мирному житті чоловік хотів бути медиком. Військова служба, каже, сама його обрала. У родині Дениса військовим був дідусь, молодший брат пішов до війська за прикладом старшого. Він почув, що я хочу йти, і каже, я з тобою. Я якби спочатку заперечив, кажу, куди тобі 18, ти вчишся зараз, от тобі не треба то. Ну, він мені сказав, що якщо я піду без нього, то він піде сам без мене. Кажу, то краще разом. Денис Нич розповідає, як вдома сприйняли його рішення стати захисником України. Коли було АТО, наприклад, то дружина не дуже хотіла. Тобто, може, спочатку не розуміли, що це дійсно війна, тобто не хотіла відпускати, але змирилася з тим таким моїм рішенням. А коли вже повномасштабна війна, вона вже більш-менш розуміла, що робиться в країні. Тобто, вона була не проти, вона, наоборот, підтримувала, каже, ну а хто як не ми.
Під час повномасштабного вторгнення Денис Нич був кулеметником. При виконанні бойового завдання отримав поранення. Ми стояли в обороні, у нас, виходить, як вже потім стало ясно, у нас 152-м калібром нас накрили на спостережному пункті. Розбили нас трошечки, виходить, отримав контузію і травму позвоночника. Після поранення на передову, розповів Денис Нич, повернутися не може. Тепер працюватиме в ТЦК. Говорить, яким бачить своє майбутнє. Ті, дай Бог, щоб війна закінчилась, тоді вже починати шукати себе в цивільному житті, ростити дітей, і, я надіюся, насолоджуватися миром. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. У виставковій залі Хмельницької обласної бібліотеки для молоді відкрилась виставка декоративно-прикладного мистецтва «Вітер мистецтва». На ній експонуються творчі роботи студентів та викладачів кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Хмельницького національного університету. Доцентка кафедри Лариса Корицька розповідає, на виставці експонуються роботи у різних техніках, котрі опановують студенти під час навчання. Зокрема, художня обробка деревини, текстилю, графіки, малюнку. Це ті роботи, які робляться під час семестру. Тут нема дипломних робіт, тут всі такі семестрові роботи. Ну, що вміємо, то й показує. Ми знайшли техніку, яка от подібна до гобелена, називається нетканий гобелен, або її ще називають в інтернеті ниткографія. Ну, у нас роботи, будемо казати, унікальні тим, що вони дійсно як живописні. Вони виглядають як гобелен, але вони не чуться, а викладаються нитками вовняними. Але нитки не прості нитки, а ми скручуємо їх, змішуємо, як фарби змішуються. Студентка 4-го курсу Яна Приступа говорить, подобається працювати з текстилем, особливо у техніці печворк та ниткографії. Ми черпаємо натхнення від досвіду наших викладачів, тому що вони нас постійно направляють. Перед початком роботи ми спілкуємося з викладачами, і вони нам радять, які кращі роботи, але вони завжди до нас прислухаються і завжди нам допомагають. Педагоги кафедри перетворили дерев'яні тубуси з-під мін у витвір мистецтва, розповідає старша викладачка Олена Самборська. Порожні тубуси передали з фронту колеги, які воюють. Ми живемо у стані війни. Кожен з викладачів кафедри по-різному проявляє себе і намагався всі свої вміння, всю свою переживання вкласти у таку роботу. Моєю роботою є вишивка на деревині маки. Тубус під назвою «Маків цвіт», виконаний за допомогою вишивки стрічками. Чому саме маки? Маки – це такий символ пам'яті. Пам'яті за загиблими. За словами організаторки виставки «Вітер мистецтв» Наталії Березюк, творче партнерство бібліотеки для молоді та кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва триває 15 років. Ми час від часу презентуємо нові творчі доробки як викладачів цього навчального закладу, так і студентську молодь. Ми можемо представляти найрізноманітніші цікаві техніки, які раніше не були представлені в подібних виставках. Експозиція робіт триватиме до 29 грудня. Наталія Баляниця, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.